Всім привіт! Нарешті вихідні і ми знову в експедиції. Це відео, про яке я вам розповідала в шоці. І так, все почалося відтоді, як ми зустріли старого рибалку, який ловив в маленькій калюжці в заплаві річки червоних карасів. Він нам розповів, що це не маленька калюжка, а омут до історичного русла річки, який давно вже пішов під землю. І також розповів, як під землею знайти воду, не використовуючи дорогі прилади та екстрасенсів. Тож сьогодні я вам розповім, як провести цей експеримент, та я вам все детально покажу. Пішли! Я думаю, це буде цікаво. Для цього нам знадобиться ось такий металевий дрючок та компас, та компаси. Коли ми дійдемо до цього місця, я вам все детально розповім. Та детально розповім про секрет цього експерименту. Я думаю, якщо ви захочете, то у вас теж все вийде. Ось тут, по моїм спостереженням, протікав струмок. І навіть я чула, що очевидців, які його пам'ятали. Тому тут молода сосна і не росте, вона тут просто замокає. Гляньте на це схоже на шанутрія. Йо-моё, так це ж схоже на нашу нутрію. Як воно тут опинилось, здогадки не маю. Два моменти. Або вона сюди прийшла, пошукала воду, або її хтось з'їв. Ще один доказ, що поблизу є вода. Цікаво, але ми рушаємо далі. Нутрій, сухі сосни, болотяні березки. Такі місця по всьому лісу. Сказати. Ми знайшли те місце там, де з піску ріс очерет, але нам не вдалося провести цей експеримент. Експеримент у нас був невдалий. І також ми не змогли знайти те місце, де дід ловив карасів. І ще й на додачу до цього всього у нас сіла камера, тож ми повинні були повернутися на дачу, щоб підзарядити нашу камеру. Тож, не дивлячись на те, що ми того місця не знайшли, і не змогли повторити те, що я вас знімала на шоц, я зараз вставлю сюди це відео. Всім привіт! Ми в центрі аномальної зони. Це ліс. Це металевий дрючок. А це компас. Слідкуйте за стрілкою компаса. Про що це говорить? Під нами щось є, і воно дуже велике. А що саме? Дізнаємося у великому відео. В наступні вихідні на нас чекає експедиція. Кому цікаво, слідкуйте за каналом. Далі буде цікавіше. До зустрічі на Шкетчбато. Подорожуйте експериментів.
все ж таки детально вам розповім, як же ж робиться пошук води за допомогою компаса. Хоча я, чесно сказати, в шоці, тому що ми цілий день проблукали і нічого не змогли знайти. Це трохи навіть якось образливо, що я можу сказати. Робиться це так. Загалом, втикаємо дірчок, металевий дірчок або арматурину в землю, де шукається вода. І робимо так, щоб стрілка на північ втикалася в арматурину. Якось приблизно ось так. І ведемо і знизу до гори. А я зараз залізу на лавочку, щоб було видніше, як поводи себе компас. Починаємо наш експеримент. Обережно піднімаємо компас. Опа, стрілочка повернулася. Повернулася повністю. Відмічаємо це місце та запам'ятовуємо. Тепер обережно спускаємося вниз. Стрілочка повернулася на своє початкове положення. Це місце також запам'ятовуємо та помічаємо. Перевіряємо. Бачите, приблизно на цьому самому місці стрілочка компаса знову повернулася. Тепер беремо інший компас, для перевірки, на всяк випадок. Робимо все те саме, що і з минулим компасом. Опа, ми дійшли приблизно до тієї самої помітки. Помічаємо ще раз. Тепер чекаємо, доки стрілка повернеться в своє початкове положення знову. Також помічаємо ось це місце. Запам'ятовуємо ці місця. Перевіряємо. Ви бачите реакцію стрілки компаса. І назад. Про що це нам все говорить? Загалом, ось помітки, де починали реагувати компаси. Довжина приблизно 30 см. Під землею в 10 разів більше. Це довжина водяного шару. Виходить, що під землею довжина водяного шара 3 метри. А глибину зараз поміряємо. Десь 39 сантиметрів. Так, довжина тут 140. Ось і виходить, що глибина залягання першого шару 14 метрів, а ширина самого водяного шару 3 метри. Ось такі розрахунки можна зробити за допомогою лише компаса та арматурини.
Хоч ми сьогодні трохи заблукали, розрядили камеру, але не знайшли аномального місця. Але сподіваюся, що вам було цікаво. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.